Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це вечірні зустрічі в студії Анжеліка Нестерчук. Інтернет, чати, віртуальні щоденники, соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого буття. У віртуальних мережах вирує своє життя. Тут люди спілкуються, зустрічаються, закохуються, а ще сваряться, сперечаються, висловлюючи власну думку. Якщо пощастить, знаходять спільну мову, завантажують фото, відео, слухають музику, дізнаються про останні новини та діляться враженнями. Сьогодні я рада бачити в своїй програмі людину, з якою нещодавно познайомилися в соціальних мережах. Неординарний, творчий, відкритий чоловік, як мені здалося, зі сталевим характером, старшина 19-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу правого сектору, художник, волонтер Ігор Сень. Добрий вечір, Ігоре. Добрий вечір. Дякую, що відгукнулися на моє запрошення і стали гостем вечірніх зустрічей. Ви знаєте, для мене художники, композитори, поети – це люди з зовсім іншої планети. Особливо художники, особливо портретисти. Ви вчилися цьому мистецтву? Ні. А як так сталося, що ви от пишете портрети? Чиста випадковість. Ну що стало поштовхом? Поштовхом? Ну… Ви маєте зовсім іншу освіту? Так. Десь в квітні місяці, в кінці, випадково побачив майстер-клас, як малюється портрет в техніці сухого пензля. Де саме? Розказуйте, де саме? В інтернеті? В інтернеті, так. Спробував, вийшло і вперед. Ви сьогодні прийшли з портретами, ви зараз нам їх покажете. Я хочу просто потримати ці шедеври, якщо можна. Так. Хто був вашим першим героєм, скажіть мені, будь ласка. Перші були мої побратими. Так. З ким ми тягнули службу разом, виконували певні завдання, задачі. Ага. Боже, яка краса, яка техніка, як професійно все зроблено. Це таке враження, що ви вчилися багато-багато років цьому мистецтву. Це олійні фарби. Хочу, щоб ми зараз все показали. Юрій Шевчук, група ДДТ. Так, далі. Ці ми знаємо Андрій Макаревич. Так. Так. Це улюблений ваш співак? Ну, машина часу. Так. Ну, це юнацькі роки. Так. Що Шевчук, що Макаревич. Елтон Джон, будь ласка. Ну, зараз виставляю, дякуючи моїм друзям, деякі роботи на американських ресурсах продаю. Угу. Це Сумрак, герой України, легендарний Ігор Гордійчук. Це легендарний Кузьміч В'ячеслав Галва. На жаль, його нема в живих. Вже. Він загинув у 2014 році. Це був… Ну, хто з ним служив, про нього відгукується дуже-дуже позитивно і взагалі класно. Це велика втрата для Збройних сил. Дуже майстерно все зроблено. Я хочу зараз попросити нашого режисера ще показати один відеоматеріал. Там також портрети, які ви писали. Як люди от реагують на те, коли вони бачать свої портрети? Ну, їм подобається. От як вони реагують, скажіть мені? По-різному. На виставці в українському, в Домі української культури в Житомирі, то Юля Толмачова аж відпригнула, коли себе побачила. Їй сподобалось? Ну, я думаю, да. То є відео. П'ятий канал знімав, тоді інші канали. Ну, багато каналів знімали, наші знімали журналісти, мої колеги. Таке враження, що вона щось побачила неймовірне, аж відпригнула, здивована дуже була. Як ви познайомилися з Юлією Толмачовою? В 2014 році в Карловці. Ми переганяли з Малина броньований Мерседес, автомобіль 5-го рівня захисту. От, ми його переганяли на Пєски. І в Карловці ми зустрілися з Юлею. Юля приїхала з хлопцями з 30-ї бригади. От, ми з двох машин вже перегрузили все в одну, в Мерседес, і поїхали в Пєски. Так з Юлею познайомились. Ну, просто як познайомились. Ми тоді побачились і все. Героїчна жінка. От, не то слово. А вже потім на нарадах по зимі в обладміністрації, коли пробували, ну, якби організувати волонтерську діяльність в області, щоб скоординувати дії
Тоді вже ми познайомились ближче. Юля Датова – легенда. Жива легенда реальна. А з ким ви ще з волонтерами знайомі? Бували в поїздках? З Олексієм Ліперіді. Він багато допомагав. Так трапилось, що доля звела і, ну, багато чим, оптикою, ножами, глоками і так далі, і так далі, і так далі, парадами, і при необхідності зводив з людьми, і так далі, і так далі. А от у який час вам пишеться краще, в який час доби? Вечір, по-різному. Зранку? Можу по-різному. Вранці, можу вдень, можу вночі. Дуже часто сижу десь до 6-ї, до 7-ї години ранку. У вас цікава біографія, Ігоре. Ви народилися в період Радянського Союзу, ви народилися в Москві, вчилися в Білорусі, так? І от уже тепер живете в Україні. Ваш батько був військовим. От розкажіть про свою родину. І чому ви не стали військовим тоді? Ну, він був просто сверхсрочником. Сверчком, як тоді це говорили. Так, він служив, тоді було прийнято все засекречувати, тому я по сей день точно не знаю, де я родився. От, ну, десь там, в районі Москви. А як потрапили в Білорусі? От, просто поїхав, там радіотехнічний інститут, а я любив паяти там цвіта музики, усілки, радіоприймачі. От, то подобалось, поїхав, поступив в радіотехнічний інститут, бо тоді було тільки два на весь Радянський Союз – Таганрог і Мінськ. Ну, ви працювали за спеціальністю? Доводилося ні, вам? Ні. А що ви робили? Дня. Як складалося ваше життя? Ви закінчили інститут? Поки я навчався, в тому-то й справа, що на третьому курсі випадково до мене потрапили до рук, до моїх рук олійні фарби, я почав малювати. Ну, ви були спочатку скульптором. Ні, то вже після. На третьому курсі я почав малювати, потім почав продавати, будучи студентом, свої роботи. А що ви писали тоді? Також портрети? Пейзажі. Ні, пейзажі. Ні. Пейзажі, в основному пейзажі, вони дуже добре продавалися тоді. От, цим ви заробляли собі 80-х. На життя? Та не тільки заробляв, я студентом, я добре навчався, я отримував підвищену стипендію, саму високу, ну не ленінську, а підвищену. От, тобто нормально, на кафедрі працював, займався наукою, так що ну, ви на стали кафедрі скульптором. Заробляв. Як це то вже потім, то в кінці 90-х років вирішив спробувати, спробував, получилось. Правда, скульптур не так багато я зробив. Ми вам дякуємо за барельєф Костянтина Яновського. Так, це моя робота. Одна з небагатьох робіт. Чи з багатьох, так. Да. Що довелося зробити вам от в ролі скульптора? Ну, в основному приватні замовлення. Бюсти, барельєфи, гарельєфи. От, потім був проєкт воїнам в повний зріст. Але почали роботу, ну, як завжди, держзамовлення, воно все буксує, все тормозиться. Проєкт готовий, потім на проєкт, сам на документацію гроші є, на виконання роботи грошей немає. І одне за друге цепляє, а зараз вийшло, то ми починали ще десь в 10-му році цей проєкт. Зараз, звичайно, риторика повністю змінилася, і той пам'ятник ставити недоречно, треба його міняти. Я зробив вже в пластиліні, як він має бути, макет, якби все погоджено, сам проєкт не втрачає нічого, просто центральна фігура інша, по-іншому виглядає. Але поки знову ж грошей немає. Як завжди, ну, їх не вистачає. Скільки всього от у вашому доробку портретів? Не рахували? Десь до 90. Десь в районі 90 портретів. Це, що я з травня місяця почав малювати. Кого більше
любите малювати? Акторів? Є актори, є військовослужбовці, є громадські діячі? Чи це не залежить від професії, від діяльності? Та як би ні, не залежить. Подобається чоловік, так? Людина. Людина, так. І ви пишете його портрет. Як ви будете розвивати от таку свою творчість от в подальшому? Просто вчитися, працювати. Воно все якось саме по собі складеться. Я знаю, що ви були активним учасником Помаранчевої революції, Революції Гідності. Ви брали активну участь от в тих історичних подіях, в цих, що сьогодні відбувається. От що то були за два періоди у вашому житті – Помаранчева революція, Революція Гідності? Помаранчева я і пройшов фактично з першого по останній день з групою своїх хлопців, однодумців. Ми приймали участь в основному в нічних блокадах. От. А в якому місті ви брали участь в Помаранчевій революції? Це було в Житомирі? В Києві. Да, в самому Києві. А під час цієї революції, на жаль, мене не було там, в Києві. То було пов'язано з здоров'ям, станом здоров'я на той час. Так. Я був на Майдані, але я не приймав участь, в активних діях. А то бути як турист – то одне, а робити роботу – то інше. Що ви отримали від цих історичних подій для себе? Які ви зробили висновки? Важко сказати. Є розчарування? Певні є. Але зупинятися, складати, опускати руки, я думаю, не варто. З 2014 року ви допомагаєте українським бійцям, які воюють на сході України. Ви їдете в зону АТО. І на початку нашого ефіру я представила вас як старшину 19-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу правого сектору. От як ви туди потрапили? От що це за звання для вас таке? В правий сектор я попав вже в 15-му році, на самому початку, чи в кінці 14-го. В кінці 14-го, здається, я познайомився з командиром. Він ще командиром тоді не був. От я приєднався, тому що це була сама дієва сила, яка не просто говорила, а реально робили, воювали. І ви їй довіряли? Так, уже на той час командир і частина наших бійців вже приймали участь в бойових діях. От, командир був в полоні, на жаль, так трапилось в Іловайську. Потім його обміняли. Це були люди, в яких і є, в яких я бачив своїх однодумців. Я бачив те, що от, я сам намагався робити, у нас багато спільного. Тому я приєднався до них. А волонтерство почали до цього. Першу нашу допомогу ми возили ще на Чонгар, де стояла наша 95-та бригада. От, потім уже на 95-ту ми возили під Слов'янськ на Карачун. А потім вже декількома машинами ми їздили. І по декільком напрямкам. Тобто дуже багато підрозділів є, які ми допомагали. Що возили тоді? Спочатку все. Бо коли приїжджали, скажімо, ні бензопилки немає, цигарок немає, митися, бритися. Весна тоді була дуже холодна, теплих речей немає. Та де ж камуфляж, ні кущий був. От, тобто все, буквально все. Харчі, цигарки, миючі, бриючі, теплі речі, бензопилки, генератори, все підряд. Тобто зубні щітки, все. Просто все. От що зараз возите? Зараз остання поїздка була так цілеспрямована в основному на поставку. Ми завезли стаціонарний тепловізор, який встановлюється на машині, а з
зсередини керується джойстиками на моніторі, видно, куди він показує. А він керується вліво-право, вверх-вниз. От. Це спецпідрозділ, хороші, класні хлопці, ми вже давно з ними, 14-го року ми їм допомагаємо. От. Потім були в Авдіївці, на 72-гу бригаду завезли акумулятор автомобільний, бензопилку, продукти харчування, теплі речі, ковдри, каструлі, там посуд. Ну, зараз так все і не пригадаю. Ну, миючи, бриючи, туалетний папір, все знову. А хто допомагає збирати гуманітарну допомогу? Хто є в вашій команді? Залишилися ті люди, з якими ви починали на початку, чи все ж таки змінилася команда? Ну, все змінюється з часом, звичайно. У когось народжуються діти, хтось уходить в сім'ю, хтось іде служити в армію. От, ось. Як ви сьогодні можете оцінити ситуацію на сході України? Там війна. Звичайно, ви з самого початку, ви розповідаєте, були там, так? І от якщо от проаналізувати початок і от сьогоднішній день, що міняється в свідомості тих людей, мирних жителів, які там проживають? От що ви можете з цього приводу сказати? Важко сказати, що в них міняється. Я якби змін не бачив, хоча по-чесному, то і мало спілкувався з мирними людьми. Ну, а військовослужбовці як оцінюють ситуацію? Важко стояти без команди вперед. От, важко тупо сидіти, чекати, поки прилетить, попаде, не попаде. А це важко. А чи достатньо сьогодні приділяється увага військовослужбовцям, пораненим, сім'ям військовослужбовців, які загинули? Ну, у нас в районі, можна сказати, що нормально. Бо це Вершанську? Це Володар-Волинський, ну, зараз Хорошевський район. Коли головою райдержадміністрації став Ющенко Андрій, от він одразу запросив нас, волонтерів, запросив громадськість, і ми почали разом працювати. Тобто такий механізм, як отримання УБД, санаторне лікування, лікування, санаторне, відпочинок для військових. Це фактично навіть так, що вговорюють хлопців поїхати відпочити. Тобто нема ніяких проблем з земельними ділянками. Теж в основному все вирішується. Тобто влада працює на те, щоб нічим не образити і не... Ну, щоб все було нормально для бійців, бо з розумінням відноситься, що вони там робили на сході і для чого. Я знаю, що сьогодні ви допомагаєте, шукаєте кошти на лікування поранених бійців. От також хочеться просто, щоб ви сказали, хто допомагає вам в цьому, хто з вами пліч-опліч. Можете назвати прізвище тих людей, можливо, меценатів, ну, які так, допомагають у лікуванні. Конкретно ні, не займаюся. То був один випадок, коли один з ветеранів попав в автомобільну аварію з усією своєю родиною, з дітьми, з дружиною, з тещою і дуже тяжкі травми. То да, я підключився до того, до збору допомоги, їздив до нього в лікарню постійно. От, оце єдиний випадок. А так, ну, єдине, що ще деякі медикаменти на Житомирський шпиталь ми завозили нещодавно. Ну, звертаються люди до вас за допомогою? Ну, якщо звертаються, то допомагаємо, вирішимо, звичайно. Людина серце України. От під такою назвою 10 жовтня минулого року так відбулася ваша виставка. Ви вже про неї говорили у Домі української культури в Житомирі. От як виникла ідея створення цієї виставки? Хто вам допомагав? Ну, то було цікаво.
почав малювати. Нічого так в своїх роботах особливого не бачив. Чи це була взагалі ідея? От просто організувати цю виставку? Я так думаю, що це була не ваша ідея. Ні, звичайно. А на горизонті з'явився Михайло Казаков. От. Також волонтер? Ні. Просто нормальна людина. Він голова благодійної організації. От. Він побачив роботи і треба робити виставку. Я говорю, Міша, яка виставка? Ну, от ви художник, такі роботи. Я говорю, Міша, де я і де художники? Про що ти говориш? Яка виставка? Але він мене почав переконувати, переконав. І завдяки йому, да, ця виставка відбулась, він титанічний труд зробив. Я взагалі, в моїй уяві, от виставка, це було одне. А те, як він зробив, то все організував, це було геть по-іншому. Тобто я всього того не знав, навіть близько. Тієї кухні. Да, да, да. Як ви відчували себе там на тій виставці? О, вам було приділено дуже багато уваги. Да, чересчур. Як накинулись, я думав, з'їдять і покусають ті журналісти. Ми якби планували трошки по-іншому, от, а тут сразу дьорг, іди сюди. Відповідає на запитання. Да, поставили і... Ну, було цікаво. Вижив. Ви планували провести цю виставку не тільки в місті Житомирі, ви планували її вивезти в Одесу? Було таке. Не тільки в Одесу, в якісь ще міста. Рівно пропонували. Але то все впирається в кошти. Знову бігати, просити людей, допоможіть, там, заправити машину, поїхати, ну, якось це не дуже правильно. Так що поки відмовились від тих... Тобто це все в планах? ...проєктів, да. Чи є художники, на роботи яких ви рівняєтеся? Важко сказати. Портретисти саме? Важко сказати. З ким... З житомирських митців, художників нашої житомирської спілки ви товаришуєте, і як вони взагалі відносяться до того, що ви робите? Взагалі незнайомий. Незнайомий? Ні, я в цих ніхто тусовках... ніколи не підходив до вас? Ні. Ніхто не знайомився? Ні. Учнів маєте на сьогодні? Да ні, ще сам учусь. Які учні? Ну, ви можете сказати, що це вже не є вашим хобі? Це вже щось більше? Ну, це мій заробіток на хліб. Замовляють портрети? Є замовлення. Уже навіть галереї купують. Якщо не секрет, які галереї і хто, і які портрети ви зараз одна пишете? Одна галерея викупила 9 портретів у мене. Хто був на портретах? Скрябін. Антон Мухарський, Джамала. Митці? Не тільки. Хвилююсь, все з голови вилітає. Кандидат в президенти Клінтон, угу. Хіларі. Олексій Горбунов, актор. Сергій Лойко, автор роману «Аеропорт». Ви як волонтер, от найближчим часом, куди плануєте з гуманітарною допомогою їхати? Чи поки що не знаєте? Поки планів немає, тому що зібрати зараз дуже важко. Що треба зараз зібрати нашим бійцям? Можливо, у вас є якийсь список в голові, ви можете зараз його озвучити? Немає зараз такого. От я ж кажу, от остання поїздка, то іменно була заточена, ми мали такий тепловізор стаціонарний, він була потреба в ньому. Угу. І вже під те, щоб не їхати з ним одним, то ми вже зібрали те, що потрібно було іншим підрозділам. Ну і зараз раніше було простіше навіть знайти ту ж солярку, заправити машину, поїхати. Цього разу комерсанти мало дуже допомогли з соляркою, прийшлось купляти, тратити гроші.
Та то не дуже цікаво, бо на зібрані кошти можна щось купити. А вийшло, що ми потратили на солярку. От. Так що поки в планах немає. Ну, у планах є поїздка на схід, але не як волонтер. Повертаючись до волонтерської діяльності, кажуть, що вона сьогодні йде трішечки на спад. Стала не такою активною, як була на початку війни. От що ви можете з цього приводу сказати? І чому так, на вашу думку? Ну, тому що засоби масової інформації, влада, все зводить до того, щоб весь цей процес притупити. Він притуплюється. А для чого це, як ви думаєте? Для чого це? Ну, це у влади треба питати, не у мене. От. У них своя кухня, у нас своя. Так чи інакше, ми хлопцям допомагали, будемо допомагати. По мірі можливостей. Хоча допомогу зібрати зараз надто важко, складно. Ну, є люди, які постійно допомагають. Були певні питання, і я звернувся до Ігоря Кабаненка в соцмережах, і, на моє диво, він не відмовив. Розібрався в питанні, допоміг, і так вже можна сказати, що ми добре знайомі. Хоча ми не разу не зустрічалися, але неодноразово він допомагав, коли потрібна була техніка. Для деяких підрозділів було питання, коли в 2014 році от Іловайський котел був, і один з підрозділів, де служив мій друг, їх 4 доби сильно обстрілювали, розбили всю техніку. Ми возили їм запчастини до їхніх автомобілів. Я зв'язався з Ігорем Кабаненко, і з його допомогою був направлений рембат туди. Це було дуже круто. От, і хлопці вже не мали проблем з ремонтом автомобілів. Тобто, як вони казали, ввечері машинку загнав, вранці нульцеву отримав. От. Потім для 10-го тербату він допоміг. Цільове була відправка з Ровенського конфіскату мікроавтобуса «Мерседес» «Бусик». Ну так, хазяюшка для підрозділу, бо ну, поїхати, грубо кажучи, хліб привезти, чи кіло цвяхів, вони чи газ 66-й, чи Урал заводили і палили солярки немірено, от, пального. Потім, коли один дуже поганий офіцер, він уже не офіцер, старший офіцер по п'яні вирішив образити, покомандувати бійцями, ну, поліз у бійку. А потім хлопці його не чіпали, наші іршанські 4 бійця, вони просто їхали в відпустку. Це було в переддень Різдва, 15-й рік, початок 15-го року. Він написав на них заяву і хотів їх засудити за те, що вони не робили. Коли я дізнався, що за хлопці, виясняється, там двоє з них взагалі не вживають спиртного, один після операції. Тобто я не міг повірити в ті слова, що були написані в заяві. Почав розбиратися, розібрався. Хлопці невинні. Звернувся знову ж до Ігоря. От. Ігор звів мене з ВСПшниками, з керівництвом ВСП. І навели лад. Розібралися. Житомирська прокуратура гарнізонна. Все нормально, хлопці на свободі, бо вони невинні. Правда, міліція ні в якому сенсі не спрацювала. Навіть свідків не змогли знайти. Я сам знайшов свідків. Потім уже міліція взяли покази і так далі. Яким ви бачите майбутнє нашої держави? Та думаю, що все буде добре. Все має бути добре, бо ми на то заслуговуємо. Я вам дякую, Ігорі, за цю зустріч. Я бажаю вам успіху. Я вам дякую за вашу мужність і героїзм. І хай у вас все буде добре. Спасибі велике. Дякую. У нас в гостях був старшина 19-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу правого сектору, художник-волонтер Ігор Сень. Це була програма «Вечірні зустрічі». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення.